Цей прилад називається кривошипно-секційна міні-електростанція. Над ним майже рік працювала команда з 3 хлопців. Тепер конструкцію удосконалили. Юні винахідники кажуть, її можна використовувати для освітлення доріг, а також в роботі водонасосних станцій. Зараз дуже важка проблема із електроенергією і взагалі з запасами, тому ми думаємо придумати якісь альтернативні виходи з цієї ситуації. Конструкція кривошипно-секційної міні-електростанції. Вона буде знаходитися на березі річки і працюватиме від потоку низькошвидкісної течії. А от Діана досліджує герпетофауну Тернопільщини ще з 2013 року. Каже, хоче ознайомити людей із різними видами плазунів. Пишається тим, що у приміській зоні Тернополя знайшла плазунів, породи яких вважали зниклими ще з 30-х років. Минулого століття. Ми знайшли на нашій території ескулапів полос, який є вимерлий на Західній в Україні з 1938 року. Він зустрічається дуже рідко, але все ж таки він є, і це є теж великим відкриттям, і мігрує на північ України. Сергій займається у Бережанському гуртку екологічної стилістики. Участь у конкурсі бере не вперше. Минулоріч отримав нагороду на всеукраїнських змаганнях. Тепер хлопець вирішив продовжити своє дослідження і удосконалити задум. Проект Сергія – розробка еко-ігор та майстер-класів, які спрямовані на збереження навколишнього середовища. Купуй продукцію місцевого виробництва, бережи енергозатрати на переробку та транспорт. Наприклад, на перевезення їжі з іншого пункту проживання до вашого витрачається багато палива і випускається в повітря дуже багато газів, вуглекислих газів. Тому ліпше купувати ті продукти, що виробляються в тебе місті. Особливість конкурсу юних дослідників природи в тому, що окрім міських та районних представників, цьогоріч участь беруть і учні з об'єднаних територіальних громад. Ми бачимо, що кожна громада, управління освіти при цих громадах старається показати свою роботу. І тому дуже нам приємно і ця громада Заводської, Заводська громада Чутківського району, і громади, які є під Волочиського району, вони активні учасники нашого збору. Організатори зазначають, що найкращі проекти, розроблені учнями, можуть реалізовуватись і в області, і на всеукраїнському рівні. Якщо громадськість або влада зацікавиться, це їх спонукає до ще більшого розробки, удосконалення цього проекту, і ясно, що це буде застосовувати вже на благо людини. Юні дослідники природи змагалися у 3 категоріях – природознавство, енергоефективність і енергозбереження, досягнення зоологів і тваринників. У кожній з них оберуть по 3 переможці, вони і представлятимуть свої проекти на всеукраїнських конкурсах у Києві. Юлія Валах, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.